Всім привіт! Сьогодні хочу показати лайфхак. Як можна набити ковбасну оболонку без ковбасного шприца підручними засобами. Отже, нам знадобиться звичайна пляшка, попередньо її помийте. Потрібно обрізати верхню частину, що я зараз продемонструю. Ось. Цього буде досить для того, щоб набити ковбасну оболонку фаршем. Ось так за допомогою пластикової пляшки можна зробити безкоштовний ковбасний шприц. Обріжемо залишки. Тут навіть обрізати не потрібно. Тепер продовжимо. Звичайна олія. Ковбасний фарш. Так, тепер беремо кишку, череву і насаджуємо. Змащували олією, звичайно, для того, щоб легше було насаджувати кишку на пляшку. О май гад. І тепер поїхали максимально наскільки можливо, натягуємо кишку на пляшку. Не обов'язково до кінця натягувати, можна і до половини. Або хоча б трошки, щоб вона тут зафіксувалась. Все, досить. Так, кінець ми не зав'язуємо. Поки що, щоб вийшло повітря лишнє. Ось, тепер беремо фарш. Ось таким чином набиваємо ковбаски. Ось так. Ковбаска вже майже готова. Ось так. Випускаємо повітря лишнє. Так, раз. Два. І все, готово. Один кінець зав'язали, тепер інший. Знімаємо якраз ту частину череви, яка була на пляшці. Це якраз буде другий кінець. Ось. Ось так. І таким чином багато повітря не збирається. Потім не доведеться його виганяти. Так, переберу це не дуже естетичну штуку. Так, мабуть, краще. І другий кінець в'яжемо.
Ось такі вийшли ковбаски за допомогою саморобного ковбасного шприца. Також цей лайфхак хороший чим. Після такого шприца ніколи не залишається бруду. Тобто його не потрібно мити, нічого з ним не потрібно робити, просто використали і викинули. І отримали ось такі ковбаски. Чудові.